Дивіться, значить, сам, да, в нових умовах НАК «Нафтогаз» запропонував три вартості газу для трьох категорій. Перша – це населення 7,42, друга – це бюджетні споживачі 16,30 без транспортування і так звані інші споживачі, так, це 24,9 з ПДВ. Це для підприємств теплопостачання, для надання опалення цим споживачам. Так. Виходячи з цього, підприємствам були розраховані тарифи та подані. Однак, вже після подання цих розрахункових тарифів було підписано меморандум, яким узгоджена позиція держави і місцевих органів щодо забезпечення не збільшення навантаження на споживачів населення. Там прописані механізми, які дають можливість місцевим органам компенсувати цю різницю. Це 4% ПДФО, 13,44% акцизного збору. Однак підприємства Полтавської області, Полтава теплоенерго та Луни не попадають під ці механізми, тому що ці підприємства є власністю області, а не міст. Враховуючи це, була проведена керівництвом області, головою обласної державної адміністрації, головою обласної ради, підприємством. Була проведена дуже пропітка, колективна, потужна робота, проведені переговори на рівні уряду, і ми отримали підтримку уряду. Уряд бере на себе компенсування цієї різниці. Тобто буде різниця з державного бюджету до бюджету Полтавської області, як різниця в тарифах, компенсація. І ці кошти будуть виділені з обласного бюджету підприємствам на покриття різниці. Тому пропонується рішення встановити економічно обґрунтовані тарифи для всіх категорій, але для категорії населення тарифи застосувати вже після опалювання, закінчення опалювального сезону. Для чого це необхідно зробити? Для того, щоб порахувати ту різницю. Буде встановлений економічно обґрунтований тариф, буде встановлений фактичний, помножений на фактичні гігакалорії надання послуги населенню, і це буде надано на Київ. Київ цю суму фінансує щомісяця, і обласна рада її отримує і перерахує підприємство. Тому пропонується наступне рішення – встановити економічно обґрунтовані тарифи для бюджету та інших і застосувати їх з першого. Які? Кажу. Значить, для бюджету тарифи будуть на рівні 3,876, для інших 5,127, я так по пам'яті. Ну дивіться, якщо газ, який використовувався в тарифах раніше для цих категорій споживачів, коштував 6 тисяч, зараз він коштує 16 відповідно до бюджету, це близько там 2,4 рази збільшення тарифу на теплопостачання, і 25 замість 6 для інших категорій. Це збільшення, рахуєте, там більше ніж 3 рази.